Вітаю вас, дорогі глядачі каналу «Світло мудрості». Сьогодні ми не будемо говорити про модні дієти чи нові фітнес-центри. Ми поговоримо про те, про що мовчать, коли шукають рецепти щастя після 50. Про те, як вижити, коли здається, що все втрачено. Світ завжди хоче бачити усмішки, успіх, позитив. Але іноді найглибші таємниці про порятунок ховаються за найсумнішими очима. Моя історія не про щастя. Вона про те, як я вижила. І про 3 дивні звички, які, як я вірю, врятували моє життя. Отож, розпочинаємо. Осінній Львів. Холодний вітер згорнув пожовклі листя в купки, а люди ховалися в кав'ярнях, за кухликами теплого чаю. Я сиділа на старій парковій лавці, загорнувшись у шаль. Мені 64. І, чесно кажучи, життя здавалося мені довгим, порожнім тунелем, де світло було лише на початку, а тепер панувала лише темрява. Мій чоловік помер 5 років тому. Діти роз'їхалися. Я залишилася сама. Самотність – це не просто слово, це холод, який пробирає до кісток. Раптом до мене підійшла дівчина. Молода, років 25, з яскравими очима та посмішкою, як у рекламній брошурі. Вона тримала блокнот і диктофон. «Доброго дня!» – щебетала вона. «Я Марія, журналістка. Пишу проєкт про те, як знайти щастя після 50. Шукаю історії успіху, позитивні приклади». Я ледь стримала саркастичну посмішку. Історії успіху. Позитив. У моєму житті. Можливо, я була б для неї ідеальним прикладом розчарування. «Вибачте, дівчино», – сказала я, відвертаючись. «Моє життя не для історій успіху. І вже точно не для позитивних прикладів». Але вона була наполеглива, як молода трава, що пробивається крізь асфальт. «Але ж ви так виглядаєте. Ви сидите тут, дивитеся на світ. Можливо, у вас є якась мудрість. Якась звичка, яка допомогла вам пройти крізь труднощі». Я подивилася на неї. Така наївна. Думала, що життя – це набір звичок, які можна просто взяти і впровадити. «Звички?» – повторила я, відчуваючи якусь дивну іронію. «Так, у мене є 3 дивні звички. І вони врятували мені життя. Принаймні, його залишки». Я не знала, чому я це сказала. Можливо, мені просто хотілося виговоритися. Або шокувати цю позитивну дівчинку. Мій тон був сумним, але в очах, мабуть, блиснула іскорка якоїсь відчайної іронії. Марія, заінтригована, одразу ж увімкнула диктофон. «Розкажіть. Будь ласка, розкажіть. Це може бути дуже корисно для наших глядачів». Вона чекала на рецепт щастя, а я знала, що дам їй зовсім інше. Можливо, навіть те, що вона не захоче чути. Я зробила глибокий вдих. Холодний осінній вітер пронизав до кісток, але мені було байдуже. «Перша звичка», – почала я, дивлячись кудись удалечінь, на порожні гілки дерев, вона з'явилася десь через півроку після того, як не стало мого Івана. Тоді я ще вірила, що горе має строк придатності, і що час лікує. Ха! Яке там лікує? Воно лише роз'їдає зсередини, як кислота. Я відвернулася від Марії, її зосереджене обличчя з диктофоном в руці здавалося занадто чистим. Щовечора, коли діти вже телефонували, я сідала на кухні. Навпроти мене стояв пустий стілець. Той самий, на якому завжди сидів мій Іван. І я починала з ним розмовляти. Ні, не так, як у кіно, де спокійниками мило щебечуть про погоду та якісь дрібниці. Я виливала на нього все. Все, що не могла сказати йому за життя. Марія кивнула, на обличчі з'явилася співчутлива посмішка. «Ох, це так мило. Ви так переживали горе, і це був ваш спосіб». Я різко перебила її. «Мило? Дівчинко, яке, в біса, мило?» Це було не мило. Це було боляче, як відкрита рана. Я ж його не хвалила. Я його звинувачувала. «Іван, ти чого мовчав? Ти чого не сказав, що тобі боляче? Чого ти мені брехав, що все добре?» Я кричала на нього, так, що горло потім боліло. «Чому ти мене покинув? Ти ж обіцяв». Я згадувала всі наші сварки, всі його недоліки, всі мої невисловлені образи, які роками ховала. «Ти ж мені так і не купив ту шубу». Кричала я, і це було так смішно і так жахливо одночасно. Розумієте? Це були не розмови, а справжні допити.
Зі звинуваченнями, зі сльозами, з матюками, які ніхто, крім стін моєї кухні, не чув. Я виливала на цей пустий стілець все, що заїдало мене зсередини. Іван уже не міг відповісти. Він вже не міг образитися. І це давало мені якусь дивну свободу. Марія відвела погляд. Її обличчя вже не було таким позитивним. Вона ледь помітно стиснула диктофон. Це була не та історія, яку вона очікувала почути. Це була сира, неприхована біль. Іноді, продовжувала я кричала на нього про те, як мені остогидло це життя, як я втомилася від самотності, як хочу просто зникнути. Це була не терапія, ні. Це був акт відчаю. Але він допомагав. Допомагав не задихнутися від усього цього невисловленого. Викричатися в порожнечу, поки не відчуєш, що в тобі вже нічого не залишилося, крім втоми. А потім ж я зробила паузу, відчуваючи, як холодний вітер пронизує до кісток, коли здавалося, що я вже виговорила все, виплакала всі сльози, і мені вже більше нічого сказати порожньому стільцю, з'явилася друга звичка. І вона була ще дивнішою. І ще страшнішою. Друга звичка, мій голос став тихішим, майже шепотом, ніби я розповідала якусь таємницю, яку не варто було б озвучувати. Вона з'явилася, коли я вже зовсім зневірилася в тому, що час хоч щось лікує. Коли мені здавалося, що я сама розсипаюся, як старий, розбитий посуд. Я знову подивилася на Марію. Вона вже не дивилася на мене з очікуванням позитиву. Її обличчя було блідим, а в очах читалося збентеження. Я почала збирати розбиті речі. Ні, не так, як якісь диваки, що збирають сміття. Я збирала осколки. Чашку розбила, збирала. Дзеркало тріснуло, збирала. Вазу, яку колись подарував Іван, і яка якось випадково впала і розлетілася на 1000 шматочків, я збирала кожен, найменший її уламок. Марія кивнула, намагаючись знайти якийсь сенс у моїх словах. Це, мабуть, була метафора. Збір себе по шматочках, так. Щоб знову стати цілою. Я гірко посміхнулася. Метафора. Дівчино, та життя не метафора. Воно це розбите скло, яке ріже, коли ти на нього наступаєш. Ні. Це був не збір себе по шматочках. Це було усвідомлення. Усвідомлення того, що деякі речі неможливо склеїти. Ніколи. От ти береш цей уламок, він блискучий, красивий, але ти знаєш, що він від чогось цілого, що вже ніколи не стане цілим. Ніколи. Ти можеш намагатися склеїти, витратити купу клею, сил, часу. Але ж ви все одно залишаться. І буде видно, що воно було розбите. Я збирала ці осколки, продовжувала я, відчуваючи, як ці слова, ніби гострі уламки, ріжуть мені горло, і складала їх у стару дерев'яну скриньку. Ту, що стояла на горищі. Там були осколки від нашого весільного сервізу, від дзеркала, в яке ми з Іваном дивилися вранці, від тієї клятої вази, яку він так любив. Кожен осколок – це була частинка мого розбитого життя. Мого щастя, моїх надій, моїх мрій. І я збирала їх не для того, щоб склеїти, а для того, щоб пам'ятати. Пам'ятати, що це було ціле. І що воно розбилося. І що його вже не повернути. Я відчувала, як Марія зблідла. Її позитив зникав, замінюючись шоком. Це була не та історія успіху, яку вона шукала. Це була історія про прийняття незворотності втрат, про те, що іноді зцілення – це не повернення до цілісності, а лише вміння жити з розбитими частинами себе. Це було моторошно, мій голос здригнувся. Сидіти вночі, перебирати ці осколки, відчувати їхню гостроту, їхній холод. І розуміти, що твоє життя, як і ці предмети, вже ніколи не буде цілим. Це не давало спокою. Це змушувало подивитися правді в очі. І прийняти її. А потім, коли я вже була на межі, коли здавалося, що я сама розсипаюся на ці осколки, коли вже не було сил ні плакати, ні кричати, з'явилася третя звичка. І вона була найстрашнішою. Коли я вже була на дні, коли здавалося, що осколків назбиралося стільки, що я вже не могла дихати цим болем, з'явилася третя звичка. І вона була найстрашнішою. Бо вона змусила мене подивитися на себе. Справжню. Без прикрас. Марія сиділа, не рухаючись. Диктофон, здавалося, ледь дихав, записуючи кожне моє слово. Вона більше не робила спроб знайти позитив у моїх словах.
Вона просто слухала. Я почала писати щоденник, мій голос став хриплим від напруги, від згадування. Але це не був щоденник подяки чи якихось там позитивних афірмацій, як зараз модно. Ні. Це був щоденник, де я записувала всі свої гріхи. Ні, не ті, що там перед Богом, а ті, що перед собою. Всі свої помилки. Всі свої недоліки. Кожне слово, яке я не сказала. Кожне слово, яке сказала не так. Кожну образу, яку проковтнула. Кожну надію, яку не виправдала. Я зробила паузу, відчуваючи, як стискається серце від цих спогадів. Я записувала туди, як я була несправедливою до Івана. Як я недолюблювала себе. Як я була поганою матір'ю, яка не завжди розуміла своїх дітей. Як я заздрила сусідці. Як я мріяла про те, що не збулося, і звинувачувала у цьому всіх навколо. Кожну свою слабкість. Кожен свій страх. Кожну свою ницість, яку ховала від усіх, а головне – від самої себе. Марія дивилася на мене широко розплющеними очима. Це був щоденник самобичування. Це був акт добровільного занурення в темряву власної душі. І я перечитувала ці записи, продовжувала я, голос мій тремтів. Знову і знову. Вночі, коли ніхто не бачив. Я перечитувала свої гріхи, свої промахи. І кожен раз я ніби заново переживала той біль, ту злість, те розчарування. Я ніби карала себе за те, що була такою, якою була. Це була така собі темна медитація. Замість того, щоб шукати світло, я занурювалася в темряву. Замість того, щоб пробачити, я згадувала і карала. Іноді я плакала, іноді просто сиділа закам'яніла. Іноді мені хотілося просто спалити той щоденник, викреслити все, що там було написано. Я подивилася на свої руки. Вони були старі, посічені зморшками. І саме тоді, коли я думала, що дійшла до самого дна, коли вже не було сил писати, коли я вже витягнула з себе, здавалося, весь біль, все лайно, всі звинувачення, саме тоді я зрозуміла, що саме ці 3 звички врятували моє життя. Врятували, розумієте? На обличчі Марії з'явилося здивування. Вона не розуміла, як такі жахливі звички могли врятувати. Я відчувала, що вона чекає на якусь логічну розв'язку, на якусь позитивну мораль. Але я знала, що такої моралі не буде. Життя – не дитяча казка. Так як же ці дивні і, чесно кажучи, трохи моторошні звички, як вони вас врятували? Запитала Марія, її голос був напружений. Вона тримала диктофон, але було видно, що її власна картина світу похитнулася. Я подивилася на неї. Молода, сповнена ідеалів, що шукає простих відповідей. «Дівчино», – сказала я, – «життя – це не дитяча книжка з картинками. І порятунок не завжди приходить у яскравих кольорах. Іноді він ховається в сірих відтінках. Або взагалі у чорних». Я зробила паузу, дозволяючи своїм словам осісти в повітрі. «Пам'ятаєш, я розповідала про першу звичку. Розмови з пустим стільцем. Звучить, як божевілля, чи не так? Але саме там я виплескувала весь той гнів, весь той біль, всі ті невисловлені образи, які роками душили мене. Я не могла кричати на живих. Я не могла звинувачувати. Я мусила бути сильною. А там я могла бути собою. Могла бути злою, розчарованою, ображеною. І це, Маріє, це давало мені можливість дихати. Не задихнутися від власного горя. Це був мій клапан. Без нього я б просто вибухнула. Чи тихо згасла. Марія кивнула, її очі були широко розплющені. Вона починала розуміти, що це не про позитивне мислення, а про сире, неприховане виживання. А друга звичка – збір осколків. Це ж було не для того, щоб склеїти, ні. Це було для того, щоб прийняти. Прийняти, що деякі речі розбиваються назавжди. Що Івана вже не повернути. Що наше спільне життя, як і та ваза, розлетілося на друзки. І ти можеш або заперечувати це, жити в ілюзіях, або прийняти. Зібрати ці шматочки, відчути їхню гостроту, їхню холодність і зрозуміти, що це частина твого нового «я». Що ти тепер розбита, але функціонуєш. Що це не кінець, а інший початок. Це був мій спосіб відпустити. Відпустити те, що вже не можна тримати.
Мій голос став більш впевненим, ніби я сама в цей момент усвідомлювала глибину цих механізмів. А третя звичка – щоденник спокутування. Ох, це було найважче. Це було занурення в пекло власної душі. Я перечитувала свої помилки, свої гріхи. І кожного разу я знову переживала цей біль. Але саме це дало мені можливість витягнути з себе все те, що мене заїдало. Всю провину, весь сором, всю самокритику. Це було як операція без наркозу. Боляче до нестями. Але саме це дозволило мені побачити, що я не ідеальна. Що я робила помилки. І що це нормально. Що я маю право бути такою, якою є, і що після всього цього болю залишається лише втома. Але ця втома – це не втома від життя. Це втома від боротьби. І вона дає спокій. Я подивилася на Марію. Її обличчя було блідим. Вона шукала щастя, а знайшла біль. Вона шукала успіх, а знайшла боротьбу. Я не виглядала щасливою чи цілісною. Я виглядала втомленою, так. Але в моїх очах був спокій. Спокій людини, яка пройшла крізь вогонь і воду. Я не кажу, що тепер я щаслива, сказала я, щастя – це дуже велике слово. Я просто живу. І це, Маріє, це і є мій порятунок. Я підвела рукав свого светра. На моєму зап'ясті, ледь помітний, білів тонкий шрам. Він був старий, майже непомітний, але я знала, що він там. Я не сказала Марії, звідки він взявся. Не потрібно було. Її очі розширилися. Вона зрозуміла. Не слова, а цей ледь помітний слід. Марія дивилася на шрам. Це був не просто шрам на шкірі. Це був шрам на душі, який Анна, можливо, ніколи б не показала, якби не її власна чесність, викувана роками болю. Вона не запитувала, що це. Вона вже зрозуміла, що за цим шрамом ховається ціла історія відчаю і боротьби за виживання. Я опустила рукав. Я не кажу, що мої звички підійдуть кожному. І я не кажу, що вони зробили мене щасливою. Щастя – це дуже велике, надто гучне слово. Я просто кажу, що вони мене врятували. Врятували від того, щоб розсипатися в порох. Від того, щоб просто здатися. Іноді, щоб вижити, треба робити дуже дивні, а можливо, і страшні речі. Речі, про які ніхто не дізнається. Речі, які ти робиш сам на сам зі своїми привидами. Я підвелася з лавки. Сонце вже схилялося до обрію, кидаючи довгі тіні по парку. Марія також підвелася, вимкнувши диктофон. Вона дивилася на мене з повагою, але й з якоюсь розгубленістю. Вона шукала простих, надихаючих історій, а знайшла щось набагато глибше, складніше і, можливо, більш правдиве. Отже, ви вважаєте, що це і є справжній порятунок? Тихо запитала Марія. Я усміхнулася. Гірко, але щиро. Дівчино, порятунок – це не завжди хеппі-енд, як у фільмах. Іноді порятунок – це коли ти просто продовжуєш дихати. Коли ти знаходиш у собі сили прийняти те, що розбилося. І коли ти перестаєш брехати собі про це. Це не повне зцілення. Це здатність функціонувати з болем. Це здатність жити, знаючи, що ти і не ідеальна, що ти маєш шрами, і що це нормально. Я повернулася до своєї лавочки, сіла, і знову подивилася на захід сонця. Він розфарбовував небо в дивовижні кольори, але я знала, що за цими кольорами прийде ніч. Моє життя було схожим на цей захід сонця, красиве, але з неминучим наближенням темряви. І ось ти сидиш, дорогий глядачу, слухаєш цю історію, і розумієш, життя не завжди дає відповіді. Воно дає випробування. Іноді, щоб врятуватися, тобі потрібно знайти свої власні, дивні, а можливо, і страшні звички. Іноді, щоб вижити, треба просто бути чесним із самим собою, навіть коли ця правда ріже. Але чи є це щастя? І чи є це порятунок? Хто знає? Кожен вирішує для себе. Але, може, саме в цьому і є справжня мудрість. У здатності прийняти все, що дає тобі життя, навіть якщо це не та картинка, яку ти хотів би бачити. Отже, дорогі друзі, ця історія від Анни – це не просто розповідь про звички. Це глибоке занурення в людську душу, в її здатність виживати попри все. Це нагадування, що справжній порятунок може виглядати зовсім інакше, ніж ми собі уявляємо. Чи є у вас свої дикі звички,
які допомогли вам пройти крізь труднощі. Поділіться своїми думками, своїми історіями, своїми міркуваннями у коментарях під цим відео. Ваша думка важлива для нас і для інших глядачів каналу «Світло мудрості». А якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо вона змусила вас задуматися, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал «Світло мудрості» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, не менш глибокі та відверті історії. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!